Ой, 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 Лишечка, я Гирья, прийшла до вас на свято. Ой, баба яга, Гирья, ой, щось ви мене зовсім-зовсім запутали. Ой, а ти хто? Я Снігурка, а ти хто? Я? Я Дід Мороз. Ти що, не бачиш? Я Дід Мороз. Що тут трапилося з Снігуркою? Хто це до нас прийшов такий? Дід Мороз прийшов до нас на свято. Дід Мороз. Так! Дід Мороз прийшов святкувати. Якщо в тебе шуба, отже ти Дід Мороз, так? Так, в мене шуба. Як